Притволитий плуг Верленд. Роємо кукурузиня, не приорює з таким трактором. ХТС був десь 150, поставили мотора ямзовського 238-го. Колеса хетезовські, кабіна хетезовська. Такий він руль, кондиціонер, така сідушка. Це таке. Такий плуг. Ставимо передплужники, бо не приорює. Не приорює кукурузиння. От у нас такі ще для експерименту. Такі широкі передплужники з таким отвалом. Є такі менші. Будемо дивитися, які краще працюють по кукурузині. Так, така модернізація плуга трохи проходить. Поміняли леміхи тут. Долота нові. Хлопці працюють. Це вже докидає трохи з передплужниками. Так воно і должно бути. А тут оранка із спортом пов'язана. Ой, це техніка безпеки трохи така цікава. Так, без передплужників була картина отака. З передплужниками в нас приорюється чітко. Оце так повинна приорюватись кукуруза з передплужниками. Ораємо на глибину 32-35, тут під гору 30. Така робота плуга Кверленда, трактора. Такі в нас пожнивні рештки по кукурудзі. Такий агрофон тут. Програмність кукурузи на даному полі було 9 тонн. Які в нас краєвиди тут. Ну, налаштували плуга. Миші бігають. Буде чітко.